Тільки смартфон, додаток і спеціальний код. Сплачувати комунальні платежі в Черкасах стало ще простіше. Приватбанк вперше запропонував технологію QR-платежів для всіх українських банків та платіжних сервісів. Наш банк пропонує всім учасникам ринку скористатися даною технологією. Ми з радістю поділимося технологією, як здійснювати оплату комунальних платежів з використанням QR-коду. Користуватись технологією миттєвої безконтактної оплати за допомогою QR-кодів можна швидко і абсолютно безкоштовно. Даною послугою може скористатись будь-який клієнт, що зареєстрований в Приват24. Якщо у клієнта немає Приват24, він може або прийти у відділення, наші працівники йому допоможуть його скачати, або ж самостійно скачати з сайту. І отримуючи Приват24, у клієнта з'являється ця можливість швидко сплачувати, без помилок. Спеціалісти роз'яснюють, оплата платежів за допомогою QR-коду не тільки швидка і зрозуміла, а й виключає помилки у реквізитах. Аби скористатись послугою, треба просто встановити на смартфоні мобільний додаток «Приват24» і за його допомогою відсканувати код на квитанції. Ми заходимо в мобільний додаток «Приват24», натискаємо клавішу QR-код, щитимо цей QR-код і одразу попадаємо в інтерфейс сплати саме ваших комунальних платежів. В QR-коді зашифрована ваша індивідуальна інформація по вашій квартплаті і по заборгованості за неї. В Черкасах послуга працює від листопада минулого року і вже встигла стати популярною серед черкасців. Нині нею щомісяця користуються близько 1000 містян. Платіжні квитанції з кодами вже надсилають черкаські СУБи, служба чистоти, ТЕЦ та Теплокомуненерго.